Арсеній Петрович, доброго вечора. Добрий вечір, Дмитро Ілліч. Доброго вечора, шановні друзі. Ми сьогодні в такому незвичному трохи форматі, але ми в прямому етері знаходимося. В Києві 17:30. Я пожартував трохи, бачите, між нами лінія така, і люди можуть подумати, що ми в різних студіях. Тому добрий вечір, Арсеній Петрович, бачите? Люди можуть багато, що подумати. Ми в одній студії, я одразу хочу запитати вас в 178-й раз. Скажіть, будь ласка, ви в Сполучених Штатах Америки, ви втекли спочатку повномасштабної агресії, чи ви в Києві весь цей час? Ну, ми зараз з Арсенієм Петровичем в Києві, до речі. Ну, тоді я 179-й раз відповів, що жодного дня після повномасштабного вторгнення я не виїжджав за кордон. Тому що відповідно до українського законодавства кожна особа до 60 років підлягає мобілізації, незалежно від того, хто ти, як ти, що ти. І тому жодного дня я не покидав Україну, хоча треба було десятки разів виїжджати, тому що були там десятки запрошень на різного роду міжнародні конференції. Форуми, да. Ось, і я вважаю, що в принципі бути з країною в час війни – це відповідальність кожного громадянина країни. І не просто бути з країною, бути в країні, але й допомагати країні. Друзі, давайте, щоб ми не поверталися більше до цього запитання, щоб більше ніхто не писав в коментах, а де Яценюк в Америці, чи він втік, чи ні. Я ще раз скажу остаточно. Арсеній Яценюк з самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України нікуди не виїздив з України. Він знаходиться постійно в Україні. І сьогодні ми з ним знаходимося разом в студії в Києві. Дмитро, я вас хочу розчарувати, все рівно будуть писати, це у них робота. Там маса російських ботів і не тільки російських. Тому нехай пишуть. Хай пишуть. Да, це ж нам своє робити. Ми ж не збираємося, да, ні перед ким виправдовуватися. Арсеній Петрович, сьогодні 24 лютого. Два роки з початку повномасштабної такої війни, страшної війни. І ви знаєте, я хотів би обов'язково з вами поговорити на цю тему, але передусім, ви знаєте, 10 років тому почалася війна, насправді. Кілька днів тому ми відзначали 10-ту річницю з трагічних подій на Майдані. Ви були лідером Революції Гідності. Ви про це знаєте, як ніхто інший. І з того часу, коли загинула Небесна Сотня і почалася війна Росії проти України. Відстань 10 років. От як ви з огляду на ці роки дивитеся зараз на ті події? Що це було? Ви важливу річ, Дмитро Ілліч, сказали. Це та річ, яку я змушений повторювати практично в кожному етері іноземним засобом масової інформації в першу чергу, що війна розпочалась не вчора, не позавчора, і війна розпочалась не два роки тому. Два роки тому розпочалась широкомасштабна війна Путіна проти України. Але інтервенцію і військову агресію Путін розпочав проти України 20 лютого 2014 року. І коли я називаю цю дату, ця дата у мене не звідкилясь взялась. Ця дата є офіційною датою, яка визначена в постанові Верховної Ради, прийнятої 21 квітня 2015 року, яка чітко визначає дату початку російської військової агресії проти України. Це 20 лютого. І повертаючись до подій десятирічної давнини, треба чітко сказати, що саме з-за того, що Путін не зміг переламати Україну і українців 10 років тому, саме з-за того, що відбулася Революція Гідності, саме з-за того, що Революція Гідності перемогла, саме з-за того, що Революція Гідності добилась тих цілей, які українці ставили перед собою. Політична ціль – це було підписання угоди про політичну асоціацію і економічну інтеграцію з Європейським Союзом. Саме проти цього Володимир Путін тоді жорстко виступав. Тобто для нього було ключове відірвати Україну від Європи. Для нього було ключове з'їсти, поглинути Україну на той момент так званою м'якою політикою, тобто знищити Україну як самостійну державу через те, щоб поглинути її абсолютно. Або в об'єднанні з Російською Федерацією через Євразес, або через Таможний союз, будь-які митні союзи, абсолютно правильно. І тут, коли він побачив, що Україна все-таки рухається до Європейського Союзу, вона рухається до того місця, де ми повинні бути.
Це до своєї родини. Тоді він, в принципі, разом з своїм президентом Януковичем, значить, фактично розвернули Україну і прийняли рішення, що іншого шляху, ніж як поглинути Україну через російську експансію, немає. І Майдан цього добився. Друге, чого Майдан добився, це того, що фактично Янукович залишив країну. І я не скажу, що це просто Янукович втік з України. Це Путін втік з України, і Путін це знає. Він це дуже добре знає, тому що це був його другий програш. Адже перший програш у Путіна був у 2004 році, помаранчева революція. І ми ні в якому випадку не маємо недооцінювати право, в тому числі і результати помаранчевої революції. Тому що ну, є багато скептиків, і це природні люди кажуть, ой, ви знаєте, помаранчева революція не досягнула всього. Так є і ті, які кажуть, що і революція є, гідності також не досягнула всього. Але є ті, які, наприклад, я їх представляю, які кажуть, послухайте, все це дуже відносна категорія. Але те, що було зроблено в 14-му, і те, що неймовірне сталося в 14-му році, а чому передував 2004 рік, це все фактично заклало основи нової України. Да. І 14-й рік, Дмитро Ілліч, шановна аудиторія, 14-й рік – це і є початком справжньої боротьби за українську незалежність. Формально юридично ми вираховуємо терміни української незалежності з референдуму 1991 року і фактично здобуття незалежності України в 90 з відновлення незалежності в 91 році. Це коректніше формулювання. Але реальна незалежність усвідомлення цінності цієї незалежності прийшло в 2014 році. В першу чергу через кров, через Небесну Сотню, через перші жертви російського режиму. І усвідомлення того, що за незалежність треба боротися з зброєю в руках. Так, тому що цей Майдан 2014 року був зовсім інший, ніж Майдан 2004 року. І Майдан 2014 року – це був кривавий Майдан. І кривавий він був саме тому, що Путін, в принципі, ви знаєте, Путін хотів зробити те, що вони зробили в Білорусі. Я переконаний, що зараз і Путін, і Янукович, і вся ця кліка злочинна, вони сидять і просто обгризли собі не те, що губи, вони обгризли собі всі лікті вже. Чому їм тоді, в 2014 році, не вдалося зробити те, що було у 2020 році в Білорусі? Чому не вдалося зробити з України Білорусь? А треба було зробити все на все. Україна не Білорусь. Правильно. І тому, що українці пішли реально битись за свою свободу. І, в принципі, розумієте, от повертаючись до подій 2014 року, що треба ще відзначити? Знаєте, дуже така, взагалі, дивна синергія була між громадянським суспільством і політиками. Хоча, ну, тоді були навіть майдани проти політиків. Я вважаю, що це була тоді, до речі, технологія. Майдан звичайно, без політиків. Звичайно. Якщо би Майдан був без політиків, цей Майдан так само безславно завершився, як завершився так званий Майдан в Білорусі, і так само, як завершилась Болотна площа в Росії. Угу. Але тоді всі знайшли в собі сили. І те, що ми знайшли не просто сили, а те, що ми добилися політичного представництва опозиції на парламентських виборах в 2012 році, це дало можливість конституційний шлях змінити владу в країні. Саме у конституційний. Тому що ви ж подивіться, військовий злочинець Путін, він ж не перший раз, у нього це ще одна травма. Він постійно розповідає про переворот в Україні. Переворот у нього в його хворій голові. А в Україні була конституційна зміна влади конституційною більшістю Верховної Ради України. Тому нам вдалося взагалі, як Україні, втримати опозицію і взагалі політичний істеблішмент як такий, на відміну від Росії і Білорусі, де або убили, або застрілили, або повісили, або зіслали, або повтікали. І я вже не кажу про те, що громадянське суспільство, ну це люди, зуміли тоді об'єднатися з політиками. Тому, в принципі, 14-й рік – це був реальний старт боротьби. Це був старт боротьби за виживання України з одного боку, і це остаточно поставило крапку в різного роздуму Путіна з приводу того, чи завойовувати, чи не завойовувати Україну силою. В 2004 році він зрозумів, що Україну треба поглинути, в 2014 році він зрозумів, що Україну треба захопити.
Ви згадали помаранчеву революцію. Я не можу не нагадати нашим глядачам, що вчора виповнилося 70 років Віктору Андрійовичу Ющенку, президенту України, який став президентом через помаранчеву революцію. Саме. До речі, він заслуговує на те, щоб його привітати. Да. Він... Це український президент. Його тоді багато хто не розумів. А зараз пройшло два десятка років. Поверніться, будь ласка, до того, що він тоді казав. І спогляньте на тодішню його позицію тільки сьогоднішніми вже очима. І, в принципі, Віктор Ющенко, як президент України, заслуговує на повагу і заслуговує на слова вдячності. Щоб казати про те, що все ідеально, ні в кого нічого ідеально не було. І давайте не малювати, у нас в хатах у себе не все ідеально. Але та політична позиція і та політична основа, яка була закладена, вона правильна. Вона правильна. За мной Майдан, за мной Крещатик, главная улица Киева, столицы независимой Украины, которая воюет за свободу с путинской фашистской Россией. Все самые свежие новости Украины и мира, а еще профессионализм, патриотизм и совесть. Телеграм-канал Дмитрий Гордон. Вы еще не с нами? Немедленно подпишитесь и будете знать все. Я пам'ятаю вас на Майдані, 2014 рік, ви діяли мужньо, рішуче, і я чомусь згадую завжди вашу куртку «Коламбія». Так. Вона в музеї десь чи є? Ви знаєте, в мене їх було дві, бо перша так просмерділась димом, що її неможливо було одягати. Ось, то залишилась тільки друга, яка так само, назвемо так, пахне димом. І пахне спогадами. У мене ще там одна куртка залишилась, і залишились навіть такі символи, які були з Майдана, там жовто-синім прапорцем. Ну, такі історичні речі. Останнє спогади, запитання, знаєте, так, щоб закрити тему Майдану, Революції Гідності. Ностальгія є за тільки тим часом. Знаєте, хто там героїчні люди? От я не тому, що це, знаєте, такий в мене буде витвір слова. Ні. Героїчні люди були там ті, хто ночами, які були днями на передовій, і які віддали своє життя. Оце героїчні люди. А стосовно політики, це був мій обов'язок, як і багатьох. Тобто у нас було фактично з боку опозиції три лідера Майдану, тому що це були три опозиційні політичні партії. Ну, політичну фракцію, яку я очолював, представляв, вона була найбільша. Але було ще дві політичні сили, це і Кличко, і Тягнибок. Ось було дуже багато членів парламенту. Це наш обов'язок. Це не якісь героїчні вчинки. А люди, які пішли туди, люди, які фактично переломили хід історії, вони такі самі історичні фігури, як сьогоднішні військовослужбовці, як сьогоднішня українська армія, яка також переломила хід світової історії. Ностальгія за тим часом, у вас така людська залишилася? Ви згадуєте ті часи? Дмитрович, у мене двоякі враження, тому що з одного боку, знаєте, я вам опишу згадку, тільки не Майдану, а постмайдану. А постмайданна була така, ми навіть не відчували перемоги. От я просто себе пригадую. Ну, знаєте, ну, Майдан переміг, це значить, повинно бути якесь внутрішнє відчуття перемоги. Там поїхали в Брюссель, підписали угоду з Європейським Союзом, внутрішнє відчуття перемоги. Поїхали, там поїхав до Обами, до Папи Римського, всюди. В мене не було відчуття перемоги. В мене було, знаєте, таке відчуття, так, наступний етап, треба далі вибиратися. Вибиратися, тому що ми були в такій глибокій прірві, в неймовірно глибокій прірві, з якої було, ну, практично неможливо вибратися. І Путін сподівався, до речі, на це. І присмак крові. І це саме основне, я вам скажу так само відверто, вперше, напевно, коли проїжджав по Хрещатику, психологічно було складно навіть проїжджати. От з вікон кабінету прем'єр-міністра якраз видно Майдан, і так станеш, там з балкона подивишся, і
перед очима пробігає все життя. Воно якось все дуже тоді спресувалось. Воно якось все спресувалось в один день. І ви знаєте, в мене залишився оцей один день, така картинка, як все замерзло, все зупинилося і все в крові. Оце події от 18-20 числа, така апокаліпсису картинка. Будинок профспілок, ви пам'ятаєте? Звичайно, це все на очах. Ми ж за декілька, ми буквально випадково вийшли тоді з того будинку профспілок на сцену, коли вони почали спалювати будинок профспілок. Там же штаб був. Ну, вони ж на другому поверсі в штабі були. Ось тому от такі враження, знаєте, вони двоякі, а з іншого боку, знаєте, ну, відбулось неочікуване. Ну, те, що не чекав весь світ, і те, на що не розраховував у першу чергу Путін. І зараз таке саме неочікуване знову повинно відбутися. Переходимо до повномасштабної війни. Сьогодні страшний день, страшний. І кожного року, скільки б ми не жили, я певен, що мільйони українців будуть цей день згадувати, той день, 24 лютого 22-го року. Ви пам'ятаєте ваші відчуття? Взагалі, я знаю, що я скажу нашим глядачам, на відміну від не просто переважної більшості, на відміну, мабуть, від усіх українців, Арсеній Петрович Яценюк вірив і знав, що війна розпочнеться саме в цей день, саме в цей час. Він був реалістом, майже не єдиним реалістом в країні. Ви про це казали мені, я був дурним. Я казав, що це неможливо в 21-му сторіччі. Ваші відчуття, коли перші ракети полетіли на Київ? Ну, вже мені було, в принципі, вже в грудні зрозуміло, що Путін прийняв рішення атакувати Україну. І це не тільки мені одному було зрозуміло. І більше того, до речі, ми з вами, Дмитро Ілліч, були, здається, у Савіка Шустера, і там тоді я виступав. Да, я пам'ятаю. Це ж не то, що ми тільки з вами один другому говорили. Я казав, що, ну, дорогі українці, ви зрозумієте, якщо Путін накопичив 175 тисяч військ на українських кордонах, навіщо він це робить? Він же їх не на екскурсію привіз. Угу. Ось, тому об'єктивно треба скликати РНБО, об'єктивно, скоріш за все, буде наступ. Дата і час, ну, про це знали тільки особисто Путін і Центральне розвідувальне управління, яке взагалі безпрецедентну операцію провело, коли вони відкрили всю інформацію про те, що Путін буде наступати. Ось, але, ну, факт залишається фактом, і я, знаєте, ще одна така картинка, от ви просто мене в спогади даєте, я не знаю, чи нашій аудиторії будуть цікаві спогади, ну, особливості якоїсь однієї з людей, у кожного, хто зараз нас слухає, є свої спогади. У більшості тоді це була, ну, страх, частково паніка, і це природньо. І я вам хочу сказати, не дивлячись на те, що я був переконаний, що Путін буде наступати, все рівно перші вибухи і перші ракетні обстріли там з 4-ї години ночі, ти можеш бути готовий 1000 разів. Але коли це відбувається, ти все рівно зовсім по-іншому це сприймаєш. І я пригадую, знаєте, останнє інтерв'ю, воно було некоректно. Бачите, це вже, може, у мене по Фрейду, тому що таке було враження, що внутрішнє, що це може бути останнє інтерв'ю, це було на Михайлівській площі. Ну, воно є записане. І от я стояв, давав це інтерв'ю, тоді вже було якраз засідання РНБО пройшло, ну, вже вся країна почала мобілізовуватись за декілька годин, правда, перед нападом Росії. І от у мене промайнула така думка, що не дай Бог, щоб це не було останнє інтерв'ю на Михайлівській площі. І ви знаєте, і сталося чудо. І це чудо має два пояснення. Перше – це знову вільний український народ. Це основне пояснення. І друге пояснення – це Захід. Ну і ще третє чудо – це українська армія. От я, коли я кажу український народ, армія, народ, і Захід. Це для мене, да. Розумієте, це для мене об'єднувальне визначення. Тобто народ це і армія, і громадяни країни, тобто народ як нація, як держава. І Захід, звичайно. Ви знаєте, я і в цей день, і в інші дні, коли думаю, розмірковую про те, що сталося з нами. Я думаю, що справжнє диво полягає в тому, що ми з вами сьогодні в Києві. Сидимо, ви даєте це інтерв'ю, ми живі і Україна жива. Це диво, правда?
мені тут нема що ні додати, ні забрати, Дмитро Ілліч. Це направду диво. Тому що якщо ми з вами почнемо раціонально мислити, от я дуже раціональна людина. Да, я знаю. Але навіть от ця моя раціональність, вона може бути помилковою, тому що раціональність не розраховує на чудеса, на диво. І от якщо раціонально рахувати, от так само, як раціонально рахували всі наші західні союзники, співвідношення населення, відповідно, сил між Україною і Росією мінімум 1:4. Якщо рахувати літаки, танки, гроші, стрілецьку зброю, артилерію, мова йде про перевагу в десятки, а інколи в сотні раз те, що стосувалося авіації. Готовність. Ресурси. Тобто, якщо взяти листочок, ручку і поділити, знаєте, от цей листочок на дві частини, за і проти, то, в принципі, за того, що Україна вистоїть, ну, було важко знайти аргументів. А проти там ціла колонка до самого кінця була. І виявляється, що мій раціональний підхід, Богу дякувати, може бути змінений. І цей раціональний підхід змінив, точніше, це диво, воно змінило хід світової історії. Воно його реально змінило. Ви були готові до того, що України не буде? Ну, тільки чесно. А як ти можеш бути готовий до того, що в тебе немає тата, мами? Ти ніколи до цього не приготуєшся. Як ти можеш бути готовий до того, що в тебе немає рідні, що в тебе немає сім'ї? Ви розуміли, що відсотків, це не може. Відсотків за те, що Україна залишиться державою, ну, не більше 10. Тут розумієте, Дмитро, тут знову так само дві речі, які сваряться одна з іншою. Якщо раціонально мислити... Рацію і емоцію. Да, знову ми кажемо про рацію. Ну, якщо раціонально розраховувати, то там було цих 10%. А якщо емоцією, то ти навіть не можеш підпустити цю думку. Чому? Ти, якщо підпустиш цю думку, вона тебе захопить і отруїть. І якби українці підпустили цю думку, вони б були деморалізовані, і це вже би була перемога Росії. Тому саме вкрай важливо зараз, Дмитро Ілліч, не підпускати жодних думок про поразку. Тому що я ж спілкуюсь з дуже багатьма людьми, як і ви. У людей знов з'явився страх. У людей знову з'явились думки про поразку, розчарування. І дивіться, і це... На це є об'єктивні обставини, я назву їх раціональні обставини, і на це є суб'єктивні обставини, я їх назву емоційні обставини. Але саме важливе зараз зібратися з силами. І зібратися з силами у відновленні власної віри, у власну силу і власну перемогу. І зібратися силами не тільки у вірі, а саме раціо так само зібратися з силами. Що треба робити для того, щоб ця віра була сконвертована в реальний успіх на полі бою. Для того, щоб ця віра була реально сконвертована в перемогу. Тобто це так само, знаєте, така двосторонній рух. І туди, і сюди, і по розрахунку, і по емоційному стану. Друзі, в тому числі, благодаря інтернет-магазину Gardon Shop, ми вже закупили для фронту около 100 дронів DJI Mavic 3 Fly More Combo, которые уже крушат и громят русских фашистов. Интернет-магазин Gardon Shop – это все связанное со мной. И мои книжки, и конфеты «Птичье молоко» Gardon в шоколаде, и носки, и зефир Gardon, и черный шоколад, и вот такие кружки, и вот такие шарфики «Береги кадык», и даже вот такие подушки – много чего, что связано со мной. Приходите в Gardon Shop, покупайте мой мерч и приближайте победу Украины. Ви знаєте, що мені завжди вас імпонувало? А на відміну від переважної більшості українських політиків, та взагалі політиків, які отак от їм ставиш запитання, і вони отак от починають. Ну, я теж так робив, не переживайте, Дмитро Ілліч. Ну, я такого не пам'ятаю, чесно кажу. Ви завжди прямий, завжди відвертий. А скажіть, будь ласка, народ наш і наші глядачі, вони хочуть знати правду. І правда переважно страшна, напевне. От скажіть, який вас прогноз
Звісно, ви не Ванга, але який прогноз щодо подальшого розвитку подій, як на полі бою, як на фронті, так і взагалі в міжнародній ситуації? Ну, треба почати з того, що так як це війна, розумієте, тут не можна мати ні надзвичайного оптимізму, тому що була велика помилка по надзвичайному оптимізму. У нас з вами в ветерах не було цієї помилки по надзвичайному оптимізму. У вас точно ні. В мене було. Да, те, що стосувалося там і контрнаступу, і всього. Тобто, це так звані завищені очікування, які не приводять ні до чого, як потім до розчарування. Не потрібно цього робити. Але так само неприпустимий і завищений песимізм. Тому що завищений песимізм – це взагалі сама коротка дорога до поразки. Тому треба дуже реалістично дивитись на ситуацію. Базові наші положення між Україною і Росією, в принципі, залишились незмінні. В Росії не стало менше населення. На жаль. В Україні не стало більше населення. На жаль. Більше того, Росія поставила свою економіку на військові рельси. 30% російського бюджету, це взагалі вперше з часів завершення холодної війни, йде виключно на війну. Мобілізаційні заходи і на війну. Санкції, які були запроваджені проти Росії, якусь частину своєї функції вони виконали. Але я умисно кажу, якусь частину. Вони не виконали ключової функції. А ключова функція – це позбавити Росію грошей, засобів і коштів на проведення війни. Це питання взагалі не вирішено. Якщо ви подивитесь на російську економіку, то темпи російської економіки перевищують темпи, я кажу темпи, не обсяги, перевищують темпи Великої Сімки. Це також факт. На превеликий жаль, санкції, які були запроваджені, обходяться Росією. Обходяться вони в силу того, що Росія знайшла собі нових партнерів. І це ще один виклик для західного світу розуміти того, що обставини світової економіки і глобальної торгівлі змінилися. Світ набагато ширший, ніж навіть ми собі уявляємо. І те, що Індія, Китай і навіть Туреччина, член НАТО, стали ключовими торгівельними партнерами Росії, фактично рятує Росію. Північна Корея і Іран – це дві країни, які знаходяться під безпрецедентними санкціями. Вдумайтесь в це, поставляють артилерійських снарядів, шахедів і балістичних ракет більше, ніж країни-члени НАТО. Да. Це те, що я кажу нашим західним друзям, в першу чергу. От вчора якраз BBC було, так, вчора і сьогодні на ефір. І я просто приводжу ці приклади для того, щоб західна аудиторія пробудилася. Тобто ми повинні дивитися на ситуацію з нашим ворогом, і вкотре скажу, нам ні в якому випадку не можна недооцінювати цього ворога. Наостанок. Ще раз нагадую, це держава, яка володіє найбільшим ядерним потенціалом на рівні з Сполученими Штатами Америки. Тобто це держава, яка має так звану ядерну кнопку. Тепер ми дивимося по Україні. І тут я буду категоричний противник того, щоб малювати зараз картину виключно в чорних або навіть темно-темно-сірих тонах. Росія розпочала війну 10 років тому. Якщо б вони розпочали війну 10 років тому таким масштабним вторгненням, як вони це зробили 2 роки тому, треба відверто визнати, України би вже не було. Якщо б ми 10 років тому не змогли змобілізувати гроші, створити добробати, знайти зброю і хоч якось розбудити зовнішній світ, який спав, України би не було. Але це було зроблено, ми відстояли Україну. Росія тоді тільки захопила 7% від території. Після масштабного вторгнення Росія захопила 7 плюс 20. І так, на піку повномасштабного вторгнення цифра 27% території було окуповано Росією. Далі Україна відбиває свої території. І зараз замість 27 18% території окуповано. Чи 19 десь так, да? Я розумієте, я спостерігаю за тими цифрами, які аналітичні центри дають. Mm-hmm. Так, тобто 18%. Таким чином, від 2014 року Росія збільшила територію, яку вона контролює, на 11%. Але від найвищої точки, коли Росія контролювала 27%, фактично Росія втратила 9% території, яку вона контролювала, або Україна відновила. Це перше. Друге.
І я зараз кожен цей аргумент, який я вам щойно розповідав про Росію, буду повертати на нашу користь. Mm-hmm. І про санкції, і про населення 1 до 4, і про армію їхню, і про ядерну кнопку, і про їхні сили в авіації, і про їхні гроші, і про все. Тобто ми воюємо з неймовірною армадою. І не дивлячись на те, що ми воюємо з неймовірною армадою, Росія протягом уже фактично 2 років не здатна захопити Україну. Так, у нас є певні втрати, це треба визнати. Бахмут і Авдіївка. Так, у нас значні сили покладені на те, щоб тримати Україну. У нас, і так само треба визнати, у нас є втрати наших людей, яких треба чесно сказати, тому що це героїчні люди, які захищають країну. Десятки тисяч. Ми не знаємо офіційних цифр, цифри різні, я так скажу, тому що я там ну, дивився. Приблизно знаємо, але не можна про це казати. Тобто, але при цьому, при всьому, Путін, який був переконаний, що він захопить всю Україну і російські війська вже будуть на кордонах країн-членів НАТО, 10 років не міг взяти Авдіївку. Фактично 10 років. Угу. Ситуація в Чорному морі, вона взагалі показова. Ви пригадуєте оцей так званий grain deal, зернова угода, яка була між Україною, там Організація Об'єднаних Націй, Турки і так далі. Туреччина, вибачте, да. Значить, так от я вам скажу зараз правду, що за рік тієї зернової угоди Україна експортувала 32 мільйона тонн аграрної продукції і іншої продукції. А за 10 місяців без зернової угоди, коли Україна знищила 5-ту частину Чорноморського флоту і контролює фактично частину Чорного моря, Україна вже експортувала 25 мільйонів тонн. Тобто це ж факти. Тепер щодо 24-го року. В попередньому інтерв'ю, Дмитро Ілліч, ми з вами говорили, я змушений це повторити. Я вважаю, що 2024 рік за своєю складністю не менш складний, ніж 2022 рік. Я не беру перших 2 тижні. За своєю складністю він не менш складний, щоб не більш складний був. Тобто треба усвідомити про те, що в 24-му році Путін однозначно буде максимально збирати сили для проведення своєї контрнаступальної операції. Особливо після виборів, так? Звичайно, тому що у нього там у нього виборів немає, Дмитро Ілліч. Перепризначення. У нього немає ніяких виборів. Ось, і ви подивіться, що це схиблене російське населення, там, слухайте, 2/3 його далі підтримує в війні Росії проти України. Схиблене. Це про що ми говорили не один раз, про те, що, послухайте, якщо хтось думає, що в Росії будуть зміни, дорогі друзі, беремо книжку, вона називається «Історія», і починаємо її читати найкраще з часів Івана Грозного. Це на кого орієнтується російський злочинець Володимир Путін. У нього там хто там? Грозний, це Лавров казав. Петро Перший. І просто Лавров забув ще сказати, і ще Адольф Гітлер. От, і в принципі, тоді вся картинка складається в них. Тому Росія не поміняється. І я там з своїми американськими, європейськими друзями, ми з ними повністю по різні сторони барикад в цьому питанні, вони вірять в демократичну Росію. Я не вірю в демократичну Росію. Я вірю в демократичну Україну. І я вірю в стримування Росії за рахунок вільної демократичної України, яка член НАТО і член Європейського Союзу. Тому що тільки вільна Україна сьогодні убезпечить взагалі країни-члени НАТО і Європи від російської загрози. І вони це не розуміють. Або не так навіть. Можливо, вони це розуміють, але розуміти недостатньо, Дмитро Ілліч. Тут треба діяти. Хороші слова – це прекрасно. І дуже важливо, щоб от сьогодні приїхали там і голова Єврокомісії, там і президенти, і прем'єри. Це дуже важливо. Саме важливе зараз, відповідаючи на ваше запитання, що нас очікує, це отримання підтримки Сполучених Штатів Америки. Грошової передусім. Дивіться, зараз вже Європейський Союз випередив за обсягами Сполучені Штати Америки, що ніхто не сподівався. Тобто американці з військовою допомогою дали 75 мільярдів доларів, європейці з і військова, і, ну, скажімо так, економічна допомога з цими 50 мільярдами, які
не на рік, я підкреслюю, а на 4 роки. 4. Так, вона на 4 роки, то вони дали 107 мільярдів. Ну, людям ці цифри нічого не говорять. Я вам скажу так, це багато. Оце мало чи багато, це багато. Але чи достатньо це? Ну, я вам скажу, в принципі, 182 мільярди, це якщо буде. Ну, якщо на одних терезах буде там 182, окей, 200 мільярдів доларів, які Україна отримала з одного боку, а з іншого боку, що Україна зробила для захисту світу і Європи від російської навали, починаючи з того, що фактично для того, щоб Росія відновила свій військовий потенціал, їй принаймні необхідно 5 років, і їй не обійдеться це ні 200, ні 400 мільярдів доларів. Ну, тут у мене звернення до наших західних союзників тільки одне. Якщо у вас колись була найкраща військова інвестиція, то ця інвестиція була в Україні. Як це не цинічно звучить, но ваші солдати не гинуть в Україні. Українські солдати боронять Україну, і українські солдати боронять кордони країн-членів НАТО. Утилізація старого озброєння, випробування нового озброєння. Тут стільки плюсів. Дивіться, тут не просто... Я сьогодні, до речі, подивився. Знаєте, є компанія Rheinmetall, це німецька компанія, яка леопарди. Вона бере участь в виготовленні леопардів. Для того, щоб зрозуміти ефект інвестицій в український оборонний комплекс, треба подивитися на вартість, наприклад, акцій компанії Rheinmetall. Знаєте, наскільки зросла вартість цих акцій? Ні. В 4 рази. 367, здається, відсотків. Тобто, взагалі, загальний обсяг збільшення оборонних бюджетів склав 388 мільярдів доларів. Це сьогодні Financial Times написав. Чому я про це кажу? Я кажу про те, що ця розмова важлива і для наших українців, і ця розмова важлива, в першу чергу, для наших західних союзників. Усвідомлення того, що це не викинуті гроші, це не charity, це не благодійність, це не просто подаровані кошти, це інвестиція в безпеку світу. І, знаєте, от я подивився... Там санкції запроваджуються по Навальному, по всьому іншому, і от іде дискусія, як зупинити розвиток диктатур в світі, як зупинити тиранів. І там збираються сотні різного роду консультантів, людей, і розповідають теоретичні плани, як зупинити диктаторів. Ну, це все дурь повна. Тому що є єдиний, станом на сьогодні є тільки один єдиний рецепт. Як зупинити диктаторів? Силою. І як відновити взагалі вплив Заходу і роль Заходу як демократичної основи розвитку світу. Це перемога України у війні проти Росії. Іншого рецепту немає. Якщо Україна переможе в цій війні, ну я вам скажу, Захід навіть не усвідомлює наслідків для себе позитивних. І геополітичних, і економічних, і мілітарних. А якщо Україна, не дай Бог, програє в цій війні, західній цивілізації наступить те, що називається декаденс. А в народі інакше це називається. Ну, є хороше слово. Да. Да, воно на букву П починається. Ось, ну, погано на називається. На ці закінчується. Ось. Тому, взагалі, в принципі, формула, вона, з одного боку, дуже складна, а з іншого боку, вона вкрай проста. Розв'язана Путіним війна проти України повинна дати відповідь всьому світу, що таке демократичний західний світ. Чи здатний він боротися за себе? За мною Майдан. За мною Хрещатик. Главная улица Києва, столиці независимой України, которая воюет за свободу с путинской фашистской Россией. Все самые свежие новости Украины и мира, а еще профессионализм, патриотизм и совесть. Телеграм-канал Дмитрий Гордон. Ви ще не з нами? Немедленно підпишіться і будете знати все. Арсеній Петрович, оскільки у вас сьогодні ще виступи, ми в прямому етері, я нагадаю, і ви просили, щоб в 20 хвилин швидко пробігли. Ми вас відпустили. Да. Давайте бліц спробуємо. Україна цього року може втратити ще території? Це теоретичне запитання.
Путін буде намагатися однозначно зробити все для того, щоб його контратака була успішна. В тому випадку, якщо Україна отримує військову допомогу в найкоротші терміни, а я готовий вам сказати плюс-мінус. Скажіть. Ось, то, в принципі, у нас є надзвичайно великий шанс, перше, втримати всю територію, яку ми сьогодні контролюємо. Лінію фронту. Так. І друге, готуватися до контрнаступу в наступному році. Тому що треба бути реалістами. Для того, щоб Україна перейшла в контрнаступ, принаймні нам в цьому році треба тримати так звану стратегічну оборону, про яку казав колишній головнокомандувач Збройними силами України, і про яку кажуть зараз всі експерти, в тому числі і чинне військове керівництво України, і готувати наступальну операцію на наступний рік. Коли щодо буде американська допомога? Дивіться, щодо допомоги. Я мав спілкування з двома, ну, я так назву, високопоставленими людьми в Сполучених Штатах. Вони залишаються оптимістичні. Один з них дав 50 плюс відсотків, інший сказав, допомога буде. Значить, де зараз допомога для того, щоб ваші глядачі знали? Сенат проголосував, але рішення Сенату не є остаточним, тому що для цього повинен проголосувати Конгрес. Конгрес не може проголосувати, тому що спікер парламенту, який представляє Республіканську партію Сполучених Штатів, не ставить це питання на голосування. Якщо б він поставив питання на голосування, однозначно було би проголосовано. Але так як він відмовляється ставити це на голосування, то там є спеціальна процедура так званої обов'язкової петиції. Вже зараз в демократів зібрано 213 голосів з 218 необхідних. Зараз буде 214 голос, тому що там зараз один виграв в Нью-Йорку демократ, і там дивно, ну, той, який пішов, і той, який прийшов, зараховується як окремі два голоси. 214. Тобто, фактично, залишилося додатково 4 голоси для того, щоб ця петиція запрацювала. Якщо ця петиція зібрана, то тоді спікер хоче чи не хоче, він зобов'язаний ставить. Поставити на голосування, і там протягом 2 днів проходить голосування. Що мені кажуть американські друзі про те, що, в принципі, шанс є, що може бути зібрано, хоча там навіть серед демократів є проблема цих 218 голосів, і що пакет поділять на декілька частин. Тобто українська допомога окремо, допомога Ізраїлю окремо, допомога Тайваню окремо, і таким чином проголосують всі речі. Ми будемо бачити як, але що мене, не те, щоб надихає, але хоча б якісь є позитивні речі, наприклад, консервативна медіа, це, назвемо її так, республіканська медіа Wall Street Journal, вони доволі таку проукраїнську активну позицію зайняли. Фактично, я вам навіть скажу, що вони давлять публічно на тих, які підтримують Трампа в республіканській партії, пояснюючи, що вам треба проголосувати за допомогу Україні. Йдемо бліцем. Війна може тривати роками? 5-10 років? На превеликий жаль. На превеликий жаль, і це так само не вчорашній мій висновок, я навіть цю позицію і публічно зафіксував ще минулому році в своїй статті, я вважаю, що цей бій і ця війна надовго. Як вона може швидко закінчитись? По-перше, це так само не треба мати надмірних позитивних очікувань, ми вже стали на ці граблі. Катаклізм в Росії – це завжди бонус, Дмитро Юрійович. Yeah. Про що ми з вами казали? Yeah. Бонусну політику в бік. Тут треба поговорити про те, яке буде рішення прийнято у Вашингтоні на саміті НАТО. Угу. На моє переконання, якщо б країни-члени НАТО прийняли рішення для себе розповсюдити на ту територію України, яку станом на сьогодні контролює українська влада, статтю 5 Вашингтонського договору, тобто це статтю про колективну безпеку, це би зупинило війну. Я так вважаю. Тому що казати про те, що Україна стане НАТО після війни, це тільки заохочувати Путіна далі продовжувати війну. Тому на хід війни буде впливати маса факторів. Ключовий фактор – це мобілізація всередині України і мобілізація зовнішнього світу по постачанню озброєння для України. І політичне рішення. Ви є улюбленцем президента Байдена, він присвятив вам навіть декілька сторінок в своїх мемуарах. Улюбленість президента Байдена – це американський народ. А ми просто мали дуже хороші робочі і особисті стосунки. Можливий президент Трамп для України – це трагедія, катастрофа чи ні? Дивіться, перше, що ми не знаємо, хто буде президентом Сполучених Штатів, тому що це демократична держава, на відміну від Росії чи на відміну від Білорусі. Тому що там вже зрозуміло,
хто буде призначений. Друге, я публічно критикував тоді ще кандидата в президенти Трампа, це був 2016 рік, коли він закликав фактично визнати анексію Криму. Третє, як поведе себе Трамп, не знає ніхто. Ну, те, що ніхто не знає, це ще півбіди. А те, що особисто Трамп не знає, як він себе поведе, в тому випадку, якщо теоретично він стане президентом. Це так само. Далі, дивіться, тут, що мене надзвичайно неприємно здивувало, що Трамп не засудив вбивство Навального. Угу. Байден чітко сказав, вбивця Путін. Угу. Трамп цього не зробив. І це не просто погані сигнали, це свідчить про те, що, в принципі, позиція Трампа може бути дуже різною. З іншого боку, факт залишається фактом, що джевеліни, тобто перше летальне озброєння, було поставлено саме за часів Трампа. Тому як буде, це не гадання. Я не хотів би, щоб ми з вами гадали. Я знаю точно, що нам в цій ситуації не можна бути втягненими в внутрішньополітичні виборчі процеси в Сполучених Штатах. Оце ключове. І це перше, це ключове звернення до наших посадовців. Тому що я дивлюсь там за деякими інтерв'ю. Ну, хлопці, дурниць не несіть. От, особливості на іноземних каналах. Да? Не намагайтеся сподобатись ні одним, ні іншим. Тому що я знаю, що точно попадете між двома стільцями. Ні на один, ні на інший не сядете. Щодо іноземних каналів, з перших днів Великої війни ви постійно з'являлися на запрошення найкрутіших іноземних каналів, і CNN, BBC, там, Німецька хвиля тощо. Вони залюбки вас запрошують до себе в ЕТР, і ви завжди дуже емоційно, дуже точно розповідаєте, що коїться в Україні. Але це не єдиний ваш внесок в майбутню перемогу. Скажіть, будь ласка, що ви особисто зробили для фронту? Дмитро Ильич, тут, по-перше, я хочу відповісти на це запитання, я вам дякую. Чому я хочу відповісти на це запитання? Тому що ми, коли з вами етери проводимо, там же ж маса і ботів, і, напевно, людей, нормальних людей, які задають запитання. І тому, чи мають право ці люди задати запитання, якщо це люди, що ти зробив для фронту? Я вважаю, що мають. Чи зобов'язаний я взагалі відзвітувати? Відзвітувати. Що ти зробив? А чому б ні? Я вважаю, що я зобов'язаний це відзвітувати. І цей звіт, в першу чергу, є публічний на моїй сторінці, в Фейсбуці, на всіх ресурсах, звіт Могової фундації. Перше, що тільки війна розпочалася, ще тоді я дзвонив в національний банк, а в банк, якому я обслуговуюсь, і просив, щоб долари, які на моєму рахунку, перерахувати на рахунок Національного банку, тоді Національний банк відкрив прийняття коштів. І буквально тільки в той день, коли відкрився валютний рахунок, 100 тисяч доларів з свого рахунку я зразу перерахував в Національний банк. Далі фундація почала активно працювати. От я навіть там за результатами цих 2 років подивився. 144 дрона станом на сьогодні поставлено в війська. І там є відео, де хлопці реально просто, всякі там мури російські. Я бачу. Попадають в ціль. Близько сотні... В люки. Я бачив це. Сотню приборів нічного бачення, сотню радіостанцій, 8 позашляховиків, ціла купа там різної амуніції. І останнє, що я зробив, і там все можна подивитися. Тобто загалом близько на 40 мільйонів гривень фонд передав на армію. Практично всі свої гроші, от практично все, що у мене було, я віддав на військові облігації. Я перевів всі гроші у військові облігації. 60 мільйонів гривень. Я віддав державі військові облігації. Тому можете говорити, це піар, це не піар, послухайте уважно. Я не чужий взяв. Своє, тому що те, що я можу зробити, я зобов'язаний зробити. І я це буду далі робити. В нас залишається 3-4 хвилини. Давайте уявімо собі, що перед вами не наша численна глядацька аудиторія, а міжнародний злочинець, російський фашист Володимир Путін. Що б ви сказали йому, якби опинилися перед ним сьогодні? У мене є тільки одне бажання йому сказати. Підсудний військовий злочинець Путін, ваше останнє слово. Я навіть уявляю, як би це було в Гаагському військовому трибуналі.
Тому що розмовляти з ними немає жодного змісту, Дмитро Ілліч. І ті, які вважають чи в Україні, чи на Заході, що можуть бути якісь перемовини, з точки зору Путіна перемовини можуть бути тільки про одне, про капітуляцію. З точки зору нашої, як тільки ми будемо пробувати розмовляти, то завершиться це все капітуляцією. Нам зараз треба робити тільки те, що ми робимо – воювати. І відбивати те, що ми можемо відбити, і ще раз усвідомити, що іншого шляху, ніж перемогти в цій війні і зберегти Україну, просто в української нації, української держави не існує. І так само цього не існує іншого шляху у західного світу. Я знаю багато історичних прикладів, коли західний світ дуже довго розкачувався. І ціна друга затримки, світова. А все саме красиво. І да. Перша, і друга. І перша, да, да, звичайно. І ціна затримки. Цієї прокрастинації, ціна цієї нерішучості, ціна цього страху, це мільйонні жертви. І можна на кінець-то відмовитись від тези, що історія вчить те, що вона нічого не вчить. Вона вже на кінець-то повинна навчити. З зброєю в руках. І з затисненими зубами треба боротися за свободу. Всього світу і України. Після цих двох років запеклої боротьби, після того, що Україна показала всьому світу і Росії, в першу чергу, на що вона здатна, Путін і досі хоче всю Україну, чи в нього змінилися плани? У мене немає жодного сумніву, що він хоче всю Україну. Жодного сумніву. Всю Україну з Києвом, з Львовом. Жодного сумніву. І ті люди, які вважають, що і чи вважали. Ви знаєте, от він там дійде там, до якоїсь території. Ну там те, що на відбувається на сході України, ну нас це не стосується. Ну нічого. Там або там візьме Херсон, або ще там і візьме ще якусь територію. Він сюди не дійде. Це просто, по-перше, це нечесно по відношенню до своєї країни, а по-друге, це просто неадекватно. Путін дійде до тієї межі, до якої йому дозволять дійти. Саме тому Україна повинна зупинити Путіна, і вона це не може зробити самостійно. Тому що це далеко вже не війна Росії проти України. Це війна Росії проти всього цивілізованого світу. 24 лютого 2024 року. В Києві 18:22. Скажіть, будь ласка, в день нашої перемоги, коли ви отримаєте звістку про те, що Україна перемогла, що ви зробите в першу чергу? Дмитро Ілліч, довгий шлях до цього. Я не хочу навіть прогнозувати, що. Я знаю, що треба зараз говорити не те, що ми зробимо в день перемоги, а треба говорити про те, що ми робимо кожен день для того, щоб ця перемога настала. Арсеній Петрович, я вам вдячний за чесне, дуже чесне інтерв'ю. Дякую вам. Дякую, Дмитро Ілліч. Дякую вам, дякую глядачам.